Я вела його перший клас. Я в другому, а його веду в перший. Ми завжди були разом з колиски. Ми колисалися в одній колисці. Ми разом були всюди і до кінця ми були разом. Хтось з такої чужої компанії, які жили трохи далі від нас, не з нашої, як ми казали, компанії, прийшов і, ну, не пам'ятаю, що щось там сказав на мене. Боже, я пам'ятаю, він зібрав всю нашу банду, перестрів їх, надавали їм по повній. Сказав, більше не смій мені її ображати, вона моя сестра. Я завжди знала, що я маю такі плечі, захист. У мене був брат, справді. В школі я знала, що навіть не я, а вчителі знали, що якщо щось там він десь часом втворив, то викликали мене в вчительську. Вони розуміли, що не обов'язково це повідомляти батькам, що я з цим справлюся в 90-х роках. Коли тільки на Україну ставала незалежною, він першим в селі підняв прапор. Тоді ще дуже довго його тягали по міліції, але для нього це не було важливо. Він гордився тим, що він має можливість підняти прапор України. Гордо, високо. І коли на Майдані співала гімн України, він завжди мені телефонував і казав, слухай, як ми співаємо гімн України. Він хотів, щоб цей гімн України почув цілий світ. А потім було безліч дзвінків, на які він не відповідав. Через 3 години мені зателефонували мої далі родичі, які сказали, що він поранений. Як поранений? Ну, все нормально, його оперують. На другий день вже я була в лікарні. Але я кажу, я приїхала, Ромочко, все буде добре. Я з тобою. Якщо ти мене чуєш, відкрий очі. Він відкрив. Але через 2 дні я вистав.